У Харкові вже вдруге за останні дні скоєно напад на офіс громадської приймальні опозиційної платформи «За життя». Цього разу приблизно о 3-й ночі невідомі взялися висаджувати двері приміщення. Коли зайти до середини не вдалося, обмастили червоною фарбою фасад та табличку приймальні. Відтак утекли. Нагадаю, громадську приймальню в середу в Харкові відкрив співголова партії Юрій Бойко. Уже наступної ночі невідомі повибивали шибки та облили вхід зеленкою. Обидва факти розслідує поліція. С камер видеонаблюдения ясно, что это опять действовала группа лиц. У нас есть уже фотографии машины, на которых они передвигались. Мы написали заявление в полицию. Но, к сожалению, мы видим, что радикально настроены люди, которые против нашей гражданской оппозиции, против того, чтобы в нашем государстве был мир, против того, чтобы мы сшивали страну, вот проводят такие вот ночные мероприятия.